Повноліття держави цими вихідними феєрично відзначали черкаси. Організатори свято підготували для черкасців та гостей міста аж два тематичні фестивалі. На одному з них святкувальники запускали в небо повітряних зміїв. Інший фестиваль перетворився на справжнє свято для живота. Цього дня городяни з'їли 350 кілограмів м'яса, 100 кілограмів риби та овочів, 2 тонни кукурудзи та тонну кавунів. Разом із черкасцями День Незалежності святкувала і кореспондентка «Віка Новини» Вікторія Курченко. Фестиваль «Барви неба» стартував на пірсі, що біля річкового вокзалу о півдні. За лічені хвилини бажаючих вирушити у повітряну подорож світом мрій зібралося чимало. До початку фестивалю організатори переконували, у небі кружлятиме більше 60 повітряних зміїв. Утім, погода внесла корективи у ці плани. На жаль, вітер не дуже, погода нам сприяє, що вітер слабенький, тому на даний момент вдалося запустити тільки самі легкі змії, а більш складні конструкції поки що не піднімаються в небо. Можливо, вітер посилиться, тоді справа піде на краще. 11 команд, що приїхали до Черкас з Києва, Херсону, Хмельницького та Кам'янки, розпочали двобій з погодними умовами. Свого змія-велетня тривалий час безуспішно намагалися здійняти в небо і любителі зміїної справи з Черкас. Пані Інна з друзями вирішила взяти участь у фестивалі ледь не в останній момент. Своє хобі вона називає неординарним та екстремальним. Повітряні змії – це мрія любого дитина, це мрія з дитинства. У кожного було бажання запустити його. Може, в дитинстві нам не так часто вдавалося це робити, тому ми вирішили поучаствувати в общій масі. Це підстегує і підтримує нас. Підняти змія в небо – завдання не з простих. Втім, Інна природу не винуватить. Тут не так потрібен вітер, як арифметична геометрія потрібна. Тому ми зараз соблюдемо всі принципи геометрії, і я думаю, що все вийде. Тим часом юні відвідувачі фестивалю під пильним оком знавця зміїної справи своїми руками майстрували повітряних плазунів. Якщо постаратися, то легко. А що потрібно для того, щоб його зробити? Потрібен папір, палички. Взяти клей, приклеїти їх акуратно і пізніше ленточки приклеїти. Хто не захотів робити зміїв, той викладав від 20 до 200 гривень за готових і відразу випускав їх у небесну височинь. Таких, між іншим, було чимало. Продавці рівнем продажів залишилися задоволені. За сьогодні це до 50. На фестивалі повітряних зміїв не було ані духу суперництва, ані переможених та переможців. Це не має характеру змагань, це є просто показові виступи. Можливо, надалі це буде в вигляді змагань. Організатори «Барв неба» обіцяють зробити захід, що вже встиг полюбитися черкащанам, щорічним. Тим часом на центральній площі міста з професійною зброєю вишикувалися знавці кулінарної справи. Готовність учасників фестивалю «Черкаська смакота» особисто перевіряв командир кулінарної справи, головний шеф-кухар фестивалю. Вітаю святом працівників «Отдихайка»! Смачного! Потім головнокомандувач фестивалю «Черкаська смакота», а за сумісництвом заступник міського голови Микола Шкарабура, оголосив свято живота офіційно відкритим. У всеозброєнні учасники фестивалю вирушили святковою ходою до місця призначення. Колона розтягнулася на декілька черкаських вулиць, а в долині Троянд на відвідувачів фестивалю вже чекали столи достатку з усілякою смакотою. Усім тим, чим багата черкаська земля в тандемі з кулінарним мистецтвом талановитих майстрів. Наш ресторан центральний буде дивувати сьогодні наше місто, всіх гостей буде пригощати нашими фірменними блюдами. Перше це в нас фаршировані ніжки свині, потім йде оформлення салата «Морська зірка», натуральні яблука і груші в віні зварені. А ще креативно оформлена гарбузова каша, яблука з карамелью, княжий судак по-черкаськи та фарширований короб. Так ґрунтовно підготувалися усі 19 учасників фестивалю. Утім, спробувати кулінарні шедеври вдалося лише найспритнішим та витривалішим. Свято дуже подобається, але черги великі скрізь. Ми з малим вже хотіли шашлики, хотіли суші, але черги дуже великі. Кулінари не встигали готувати кукурудзу та різати кавуни. А за добренниками з м'яса, птиці та риби, що кулінари смажили безпосередньо в долині Троянд, черкасці вишикувалися в 5 черг.
Аби безкоштовно скуштувати шашлику на фестивалі «Черкаська смакота», доводиться займати чергу. Ми в ній аж 68-мі. Скуштувати все на фестивалі вдалося лише обраним. Смакові якості усіх кулінарних шедеврів оцінювала незалежна комісія у складі 8 осіб. Оселити всю смакоту вони не змогли, тому кликали на допомогу відвідувачів дійства. Переважна більшість підготувала дуже якісну їжу, на думку членів журі, заслуговують найвищої оцінки. Нам дуже важко працювати. Так, спільними зусиллями переможцем фестивалю визнано ресторан «Государь». Його страви, на переконання журі, були найсмачнішими, наймайстернішими та найоригінальнішими. Утім, усі учасники фестивалю, як і організатори, цього дня заслужили найвищих оцінок від черкаських любителів смакоти. Дуже сподобалось. Ми відвідали дуже багато різних фестивалів. І особливо нам сподобалося, коли о 13-й годині у нас на пірсі було «Барви небес», дуже гарно, дуже. Я була вражена як дитина. Загалом задоволений, бо це значно краще, ніж попередні роки. Але ще є досить багато таких недопрацювань, ще треба допрацьовувати. І кулінарний фестиваль ми вперше проводили. Є речі, на які треба ще звернути увагу. Але загалом, ви знаєте, мені дуже сподобалася публіка. Абсолютно інші люди, практично я не бачив людей в нетверезому стані. Багато дуже дітей, те, чого раніше не часто бувало. Завершилося святкування Дня Незалежності у Черкасах паломництвом городян на пагорб слави. Звідси вони милувалися грандіозним феєрверком над водою. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Вікка новини.